Барса. Слава Україні і вітання всім московським окупантам. Оце буде вам тут на українській землі. Нехуй вам тут робити, блядь. Їдьте до себе в Тамбов, в Саратов, нахуй. Там ваші, блядь, повинні бути краї, земля, і там вам шукати вашої смерті. Приїхали сюди, ні честі, ні пам'яті вам, ні слави, ні шанування, нічого вам не буде. Стоїть тут пам'ятник героям вітчизняної війни, буде тут стояти пам'ятник визволителям українцям за визволення української землі, за визволення села, яке називається Заводія. Не Заводи, а Заводія, бо воно за водою від міста Ізюм. Слава Україні від капітана Капусти.